Привіт, друзі! А чи чули ви, що в Польщі будуть впроваджувати податок на дощ? Якщо вам цікава ця інформація, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Нещодавно, друзі, в Польщі з'явився такий проект, а саме в серпні цього року, який говорить про те, що ми будемо зобов'язані платити за дощ, а саме, податок за дощ. І хто буде його платити? Будуть платити ті люди, які мають побудовані споруди на землі. Тобто, це можуть бути склади, фабрики, високоповерхівки, і навіть якщо у вас великий будинок, ви також будете зобов'язані платити податок. За дощ. Посилання, друзі, де все описано про цей проєкт, я залишу в описі до цього відео, і ви зможете перейти по цьому посиланні і почитати все самостійно. Ну і звичайно, у зв'язку з чим це з'явилося все. У зв'язку з тим, друзі, що в Польщі будуються дороги. І цих доріг дуже багато є. І вони всі асфальтовані. Тобто немає можливості, щоб нормальний дощ потрапляв в землю, тому що асфальт ну є асфальт, по ньому вода тільки стікає. І звичайно є великі міста, де дуже багато великих багатоповерхових будинків, і заасфальтовані ці міста. Ну і звичайно, так та ж сама історія, що вода просто збігає до збірників по водостічних трубах, ну і не потрапляє в землю належним чином. Звичайно, друзі, це ще не все. В Польщі з 1 січня 2021 року ще один податок буде, а саме податок на цукор. І ви скажете, до чого до мене цей податок? Цей податок, друзі, буде впроваджений на напої і сиропи. Що це означає, друзі? А це означає, що якщо існує фабрика, яка продукує, наприклад, напої і продукує їх в великій кількості, то якщо з'явиться цей податок на цукор додатковий, то ця фабрика може витрачати великі кошти на те, щоб заплатити цей податок. І ви уявляєте, що елементарна кока-кола, допоки вона дійде з фабрики через усіх посередників до магазину роздрібного, то уявіть, яка буде націнка. Приблизно в 2-5 злотих, в залежності від того чи іншого напою або ж сиропу. Тому це не дуже приємна новина, як на мене, тому що ці всі от такі податки впроваджуються в період карантину, коли люди зайняті зовсім іншими там проблемами, і уряд Польщі під такий балаган, який зараз відбувається, впроваджують ті чи інші закони. Вони думають, що люди цього не бачать. Друзі, яким чином це нас стосується українців, адже ми тут. Працюємо, платимо податки і так само купуємо різні напої, і так само харчуємося, також закупляємося в магазинах. І все починається з таких от маленьких податків. А що буде далі? Якщо ви, друзі, Додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, чи будете ви святкувати новий рік? І так я зрозумів, що ви додивилися це відео до кінця, і це відео взагалі було корисним. Ну а наразі, друзі, в мене все. Сподіваюся, я зміг вам коротко пояснити, які будуть податки знову впроваджуватись в Польщі. Ну і до наступного відео. Побачимось!